Тимчасово окупований Росією Крим. Увага! Лунають вибухи. Півострів знову здригається від бабахів. У Севастополі лунає сирена та ще й перекривають міст. Повідомляють про влучання по військових цілях. То що ж трапилося? Не перемикайтесь та підписуйтесь на канал «Свій час», і ми про все розповімо. Отже, рушаємо. Низка телеграм-пабліків близько 15.00 за Києвом стали повідомляти про гучні звуки, що притаманні вибухам. Вони були такими потужними, що ходором ходили вікна. Зокрема, мова йшла про Севастополь, звужуючи його територію, про Сакський район. Сліди від ворожої ПВО у небі над Євпаторією та районом зафільмували місцеві. Дивимось. А повітряна тривога волала по всій території нашого Криму. Ворогами повідомлялось про те, що ПВО начебто збило аж 6 ракет. Телеграм-канали Севастополя розривались від тривожних повідомлень про начебто роботу ПВО. Цитую. «Срочно! На западі Кримського полуострова робота ПВО по вражеським ракетам. Міри безпеки». Та минула, увага, лише одна хвилина після попереднього допису, як автори цього ж пабліка швидко відзвітували про нібито знищення аж 8 ракет. А через ще 2 хвилини і взагалі про всі 10. Ну просто не ПВО, а чудо якесь. Рахунки так званих «збитів» у них були вражаючими. Бо після 10 нібито уражених цілей, про які вони повідомили, посилаючись на якісь моніторингові канали, цей же паблік написав про начебто відпрацювання ППО уже по 5 літальних об'єктах. То все-таки 10 чи 5? Не визначились чи як? Чи все-таки підбріхують? Через ще декілька хвилин писали про начебто роботу ППО на заході анексованого Криму. Відбивалась нібито від Storm Shadow. У чатах місцеві навіть обговорювали те, що чули власними вухами. Тут і про нібито збиття, і про просто вибухи. У самому Севастополі бабахів нарахували плюс-мінус 5 штук. Росіяни одразу ж почали рухатись. Пишуть, що запустили димову завісу над бухтою. Ба більше, навіть зупинили рух на багатостраждальному Кримському мосту. Переправу перекрили. Та їзда завмерла не лише на цьому об'єкті. Через повітряну тривогу у Севастополі було заморожено рух взагалі всього громадського транспорту на землі та в морі. А незадовго до цієї вирвечки вибухів у небі над Севастополем та Сімферополем туди-сюди літали кілька годин літаки Су, повідомляє один із партизанських пабліків. Там зазначають, що їхній маршрут був дивним – від міста Севастополя до Сімферополя. Крім того, у небі над Джанкойським районом піднімалися і щонайменше 4 штурмовики Су-25. Ці літаки мали напрямок на Генічинськ. До вашої уваги ще одне відео з анексованого півострову від місцевих, де видно дим. Повідомляється, що ролик знятий після того, як там пролунали вибухи. То що ж трапилося, власне, після цих вибухів? За даними партизанського пабліка, у Сімферопольському районі дещо палало. Якщо точніше, то поблизу злітно-посадкової смуги Кримського аеропорту Сімферополь. У самому ж місці зникло світло, просто в його центрі. У Сакському районі бахкало теж неподалік від військового об'єкту – аеродрому Саки. Крим Реалії стверджують, що тут розташовується 43-й окремий морський штурмовий авіаційний полк Росії. Ба більше, повідомляється, що начебто було вдале влучання у Гвардійському. Там, до слова, практично блекаут. За словами пабліка, удар відбувся по базі військових. До слова, зазначають, що там знаходиться аж 2 ескадрильї із Су-24М та Су-25СМ 37-го змішаного авіаційного полку ВКС РФ. Псевдогубернатор Севастополя Михайло Розважаєв одразу ж кинувся гасити зародки паніки. У своєму телеграм написав, мовляв, нічого страшного немає, а пошкоджень у місті – нуль. Пояснив і застосування димових завіс. Цитую. «Дим у районі внутрішнього рейду Севастопольської та Південної бухт – це військові використовують табельні засоби маскування. Оперативні міські служби не фіксують жодних пошкоджень інфраструктури у Севастополі. Зберігайте спокій і довіряйте лише офіційній інформації». Кінець цитати. Ну, тут, щоб не трапилось, паніки нет. Друзі, що думаєте з приводу таких подій у Криму? Чи дійсно кудись влучили? Запрошую до коментарів, аби там ви виразили свої здогадки. Не забувайте підписуватись на канал «Свій час», тиснути на вподобайку та дзвіночок. Прошу не перемикатись, адже далі про ще одну недавню бавовну у тимчасово окупованому Криму.
У Азовському морі палає катер росіян, а у тимчасово окупованому українському Криму чути гучні вибухи. Що ж трапилося, які деталі наразі відомі, будемо розбиратись уже зараз. Це канал «Свій час». Підписуйтесь, якщо досі цього не зробили, тисніть на лайк і рушаємо. Тимчасово окупований український Сімферопольський район нині близько 15.00 здригався від вибухів. Як зазначають телеграм-пабліки, у регіоні працювало ППО. Весь фейерверк летів з району села Мар'їно. Цікавий факт – гучні бабахи лунали в той же день, коли Путін виступав із посланням до федеральних зборів. Як думаєте, збіг? Поки ви пишете власні припущення, дивимось відео довгого сліду від літального об'єкта в небі з місцевостей поблизу Сімферополя. На знімку окреслюють район, звідки запускали те, що потім, власне, і збивали в небі. А ось ще одне відео від очевидців подій. Поясненням у просторах свого телеграм практично одразу з'явилось Міністерство ворожої країни. Кажуть, нібито жителів анексованого Криму мучив БПЛА. Відзвітували, що «Велике ПВО» його збило. Власне, не забули прихопити звинувачення в сторону українських військових. Швидко цитуємо відомство Шойгу і йдемо далі. Близько 15.45 припинено спробу київського режиму зробити терористичну атаку із застосуванням БПЛА літакового типу по об'єктах на території Російської Федерації. Черговими засобами ППО український безпілотний літальний апарат знищено над територією Республіки Крим. Кінець цитати. Та тим часом партизанські телеграм-пабліки передають, що уважно стежать за подіями на території українського Криму. Зокрема, інформують про переміщення через деякий час після бабахів аж трьох вертольотів Мі-8 з території Джанкоя маршрутом на селище Нижньогірське, а також двох повітряних суден Су. Вони ж, згідно з повідомленнями, мали західний курс по відношенню до Сімферополя. Але сьогодні тут писали не лише про повітряний простір анексованого Криму, але й про морський. Так, під приціл одного з підписників телеграм-пабліка потрапило морське судно, яке раніше не бачили на обрії тієї місцевості. Стверджується, що у Графську бухту, яка знаходиться в місті Севастополь, росіяни з незрозумілою метою завели великий десантний корабель. Зазначають, що відзвітували про все згадане ЗСУ. Як думаєте, для чого росіяни там вчиняють такі дії? Та поки тут рапортують про таке, у ГУРМО України повідомляють про палаюче судно росіян в акваторії Азовського моря. Близько 17.00 29 лютого вони розповіли про пожежу на одному з катерів берегової охорони, який належить прикордонній службі ФСБ РФ. Не обійшлося і без втрат у лавах російських окупантів. Унаслідок інциденту загинуло 5 осіб. Чому об'єкт запалав – невідомо, втім цю інформацію вже уточнюють. Цитую повідомлення від ГУРМО України. 29 лютого 2024 року в акваторії Азовського моря зафіксовано пожежу на одному із катерів берегової охорони прикордонної служби ФСБ РФ. Вогонь охопив ходову рубку російського судна. Ворог поніс втрати у кількості 5 окупантів. Екіпаж катера терміново запросив евакуаційну групу, зазначили у дописі. Крім цього, у ГУР опублікували і радіоперехоплення розмов окупантів під час цієї події. До вашої уваги фрагмент. 10-й, я 2-й прийом. Я 10-й прийом. Количество пострадавших увеличилось до 5. Необходима срочная аварийная группа для локализации возгорания. Принял, делаем все возможное. Необходимо вертолет. Друзі, чому ж катер загорівся? Які ваші думки щодо цього? Прошу написати все у коментарях. Не забувайте підписуватись на канал «Свій час», ставити лайк цьому відео, а також обов'язково тиснути на дзвіночок задля отримання оперативних новин.